Вітаю вас, народний депутат України Сергій Березенко сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Сергію Івановичу. Вітаю черговий раз. Ви ініціювали у Чернігові конкурс проєктів розвитку Чернігова за різними напрямками. Серед тих, що вже надійшли, чимало цікавих пропозицій. З якою метою це зроблено і хто фінансуватиме їх відтворення? Дякую за запитання. Це такий свіжий досвід і новий для нашої команди, тому що кошти, які виділяються на фінансування проєктів, які прикрасили наше місто, це кошти з моєї депутатської заробітної плати. Кожен рік Верховна Рада трошки коригує в сторону збільшення заробітну плату. І, напевно, мені не доводиться червоніти з цього приводу, оскільки вже рік як я свої кошти, які отримую в якості заробітної плати народного депутата, перераховую на потреби міста Чернігова. Вже рік ми співпрацюємо з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей з неповних, непростих сімей, яким доводиться жити в цьому центрі. Він працює в рамках служби у справах дітей. Ми вже змогли зробити там багато речей, ремонт, змінили повністю, утеплили приміщення, купили нові ліжка, зробили нові вітальні і ігрові кімнати. Я сподіваюся, що до кінця року взагалі завершимо реконструкцію цього центру. А другу частину ми прийняли рішення запропонувати в якості винагороди за найкращі ідеї, які б могли бути реалізовані в рамках розвитку міста Чернігова. Сьогодні один з конкурсантів свою презентацію закінчив словами Махатма Ганді, що якщо ти хочеш змінити світ, почни з себе. І ми це взяли за основу, тому зміни, як на мене, зміни в Чернігові почнуться зі змін, які запропонує кожен конкретний чернігівець. Ми запропонували всім громадським організаціям, всім ініціативним, креативним чернігівцям взяти участь в цьому проєкті. І найкращі проєкти по розвитку міста Чернігова, хоча б принаймні підкреслені тих переваг, які має місто Чернігів в порівнянні з іншими містами, ми підтримали. Сума загальна, яка була виділена, це 120 тисяч гривень. І ми прономінували і нагородили перші 4 місця. Тому вже на сьогодні ми можемо говорити, що 4 гарних проекти до кінця року, спробуємо до Дня Незалежності, будуть зреалізовані. Ви вже не перший рік підтримуєте Чернігівську музичну школу номер 1, переймаєтесь ансамблем хлопчиків-бандуристів «Соколики». Що, з вашої точки зору, потрібно для того, щоб зберегти і підтримувати суто українські народні традиції, і особливо серед дітей та молоді? Ну, по-перше, треба, щоб побільше українців знало, що такі «Соколики» існують в нашій державі. Цей ансамбль бере гран-прі в Європі, і дуже мало в Україні знають про існування такої, ну, без перебільшення, національної гордості. Мені дуже приємно, що ми змогли зорганізуватися з нашою музичною школою номер 1 імені Вільконського і приїхати на закриття чергової сесії Верховної Ради. І вони заспівали свої пісні безпосередньо під куполом Верховної Ради, перед входом в центральні двері до сесійної зали. І дуже багато народних депутатів просто дізналося, і дуже багато преси висвітлило цю подію, який прекрасний колектив патріотів, цих хлопців, які гарною, вишуканою українською мовою співають патріотичні пісні, граючи при цьому на бандурах. З подивом багато депутатів здивувалися, що в Україні ще є такі музичні класи бандури. Вони навіть не знали, наскільки популярний цей інструмент в Чернігові. Ми змогли їм розказати про те, що до Дня Соборності у нас є справжній український колектив маленьких хлопчиків-патріотів, які можуть піднімати свідомість, які можуть мирити навіть представників різних політичних сил, які постійно ворогують один між одним в стінах парламенту. І всі представники з різних фракцій стояли і аплодували цим хлопцям. Тому перше, це реклама і донесення до відома українців, що такі колективи є, і їх дуже багато, їх треба підтримувати. Друге, безумовно, нам треба щось робити з тим, ну, просто станом зубожіння, в якому знаходиться наша національна культура. Ви уявіть собі, тільки декілька майстрів на Західній Україні роблять бандури. Нам треба шукати бандури, які вже були в житку на території Російської Федерації. Між нами, якщо ти хочеш знайти бандуру. Вже навіть з'являється виробництво бандур в Китайській Народній Республіці.
Ну, це просто безглуздя, це не повага до своєї нації. Тому ми зараз спілкуємося із Міністерством культури, яким чином простимулювати виробництво наших українських бандур тут безпосередньо в Україні. Ну і безумовно, музична школа номер один, вона грандіозна, прекрасні класи, і скрипка, і віолончель, і фортепіано, і бандури, і прекрасні хори, які дітки, які навчаються в нашій музичній школі, потребують розширення. І на цей рік вже заплановано з Державним фондом регіонального розвитку, ми провели відповідні наради з губернатором і міським головою, буде виділено 5,5 мільйонів гривень. І я сподіваюся, що до 1 вересня, ну, до Дня музики, до жовтня, ми точно відкриємо новий корпус. І цей новий корпус – це фактично половина існуючої будівлі. Ми зможемо додати ще 300-400 місць повноцінного навчання в музичній школі номер один імені Вільконського. Окрема подяка, безумовно, Остафєві Ольги Андріївні, яка всю душу вкладає в своїх вихованців. Питання надання людям якісних адміністративних послуг зараз на часі. Чи планується відкриття адміністративного центру у Чернігові? Ви знаєте, треба розділяти функціонування ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, які є державними, які знаходяться під впливом там або місцевої влади, або державних органів влади. І поняття акредитований суб'єкт. Це установи, які виконують ті самі функції надання адміністративних послуг, але вони підходять до того творчо, вони мають можливість залишати певну суму коштів для свого власного розвитку від тих офіційних державних мит, які сплачуються за оформлення того чи іншого документу. І це дає додаткові кошти для такого підприємства, для того, щоб надавати послуги більш якісніше. Я сьогодні приїхав з презентацією такого центру документ-сервісу «Готово», який вже працює, функціонує в Києві, в самому центрі столиці, біля Київської обласної державної адміністрації і будівлі ЦВК. І якщо буде то ласка, я хотів би, щоб ми подивилися невеликий сюжет про функціонування цього центру. Класно, навіть не віриться, що таке можливо у Чернігові. Я переконаний, що це буде. Так от, цей центр, він дає абсолютно нову концепцію. Він розділяє фронт і бек-офіси, так звані. Тобто, ті оператори, які отримують від вас документи по оформленню майнових прав, по відкриттю декларації на будівництво, про реєстрацію закордонного паспорту, про реєстрацію бізнесу, відкриття чи закриття товариства з обмеженою відповідальністю чи фізичної особи підприємства, про отримання електронного підпису. Навіть на сьогодні вже активно працює функція, яка передана Мін'юстом до такого центру, це отримання шлюбу та розлучення, ну, на жаль, таке буває, за 30 хвилин. Тобі не треба ніде чекати ніякі черги, не приходити заявлятися і приходити за тиждень. Це все робиться
в відкритому приміщенні, абсолютно прозорому, за грузинською моделлю реформ так званої впровадження системи e-governance, електронного врядування, коли при тобі всі ці документи приймаються. Причому дівчата, які приймають ці документи, навіть не уявляють, куди вони потім передаються на доопрацювання. Це повністю знищує побутову корупцію, тому що той, хто приймає і віддає назад уже готові документи, вони не знають, яким чином вони обробляються. Це передається в бек-офіс, який не пов'язаний з безпосередньо працівниками ресепшену. І це знищує цей зв'язок корупційний, який на сьогодні може бути причиною того, що затягується видача для того, щоб отримати якусь додаткову вигоду. Крім того, такий центр, облаштований кав'ярнями, облаштований дитячими майданчиками, мама може вільно прийти з дітками, залишити дітей на підопіку аніматора і за 20, 30, 40 максимум хвилин вирішити всі свої питання. Я думаю, що ми скоро дійдемо до оформлення закордонного біометричного паспорту, буквально там за 2 дні з моменту подачі документу, це з виготовленням самого документу. Це перспективно, це по-європейськи, це функція, яка виконується різними адміністраціями в усьому світі, при цьому швидко, прозоро, якісно і чесно. Я вірю в те, що ми цього року приймемо відповідне законодавство, і ми зможемо передати туди реєстрацію номерів на автомобілі, реєстрацію самих автомобілей, видача документів, які посвідчують твоє право на водіння транспортного засобу. І фактично все, де ти стикаєшся з певним адмініструванням, на побутовому рівні має відбуватися в таких прозорих центрах. Я вірю, що цього року ми зможемо зробити важливий крок для того, щоб такий прозорий європейський за світовим зразком центр надання адміністративних послуг, сервісний центр, такий як Готово, з'явився в Чернігові. І це буде гордістю і окрасою нашого міста. Які ще проекти за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку будуть реалізовуватися у Чернігові цього року? Ну, ці кошти, які витрачаються на соціально-економічний розвиток, діляться на 2 частини. Частину, якими оперують народні депутати, я думаю, що я зможу залучити на 205 округ близько 30 мільйонів гривень цього року додаткових, які не заплановані ні в обласному, ні в міському бюджеті. Окрім того, Державний фонд регіонального розвитку, ми вже домовились, що цього року ми дофінансовуємо і все-таки запустимо той проект, який почався ще минулого року, а саме добудова ще одного корпусу Центру реабілітації відродження. І ми зможемо повноцінно сказати, що наш центр допомоги діткам з інвалідністю, він найкращий в Україні. Ми поставили перед собою за мету, оскільки наш Чернігівський драматичний театр, це окраса міста, знаходиться на окрасній площі і є об'єктом, який привертає увагу туристів. Ми повністю замінимо всі вікна в театрі, зробимо повне утеплення і зробимо таку енергетичну незалежність цього об'єкту. Ми, безумовно, реалізуємо декілька проєктів реконструкції в наших медичних закладах. Буквально щойно ми відкрили нове фізіотерапевтичне відділення в міській клінічній лікарні номер 1, на якій ми спільно з містом минулого року потратили 3 мільйони гривень. Це просто унікальне зараз таке відділення, тому що повністю новий басейн за сучасними умовами, нові масажні кабінети, кімнати відпочинку, навіть сауна на там 5-6 чоловік абсолютно сучасна, як в сучасних спортивних комплексах. Крім того, це гідромасажні ванни, душ Шарко, це все встановлено, повністю відремонтовано і готово для експлуатації. В день таке відділення може приймати і обслуговувати близько 500 пацієнтів. Тому ми створенням такого відділення вирішили дуже багато питань, а саме головне, що там можуть проходити реабілітацію учасники АТО. Хлопці, які повертаються з травмами, де є рецидиви, тільки там можна провести повноцінне відновлення. Крім того, я переконаний, що ми інвестуємо близько 20 мільйонів гривень цього року в реконструкцію, відновлення дитячих садочків, шкіл, в програму енергозбереження. Будемо встановлювати лічильники, будемо встановлювати вікна, будемо відновлювати класи. Зараз ми проговорюємо цю систему роботи спільно з міською владою, для того, щоб ми не концентрувалися на одних об'єктах, а розділили сфери відповідальності і змогли коштами
які будуть виділені в якості депутатських коштів для мажоритарника, охопити максимальну кількість проєктів і покращити умови життя чернігівців. Вся Україна і світ зараз слідкують за тим, що відбувається в Авдіївці. Хто може, той надає якусь допомогу. Чи слідкуєте ви за подіями і як допомагаєте? Ви знаєте, це трагічні події для нашої держави. Ми дуже важко прогнозувати, як будуть розвиватися події, але українці мають одну прекрасну рису. Ми вміємо об'єднуватися, коли є біда, коли є небезпека для всієї держави, для нації. І зараз дуже багато людей допомагають українцям, які проживають в Авдіївці, які сьогодні знеструмлені, які втратили житло, і де просто небезпечно залишатися в своїх квартирах. Тому ми робимо все від нас залежне. Тільки буквально вчора ми центральним офісом блоку Петра Порошенка «Солідарність» політичної партії були відправлені два автомобіля з продуктами харчування, з дитячим харчуванням, з бушлатами, з спальними мішками, з дизельними генераторами для знеструмлених територій. Тільки вчорашня машина була там на суму більше, ніж 200 тисяч гривень. Ми зараз відкрили відповідні телефонні лінії. І, будь ласка, в Чернігові, хто хоче долучитися до цього процесу, я переконаний, що таких дуже багато, ми можемо збирати всю необхідну інформацію або ті передачі, які готові чернігівці зробити для наших українців в Авдіївці, через Магістратську 19А, нашу приймальню всі знають. Тому, будь ласка, не залишайтесь байдужими, пам'ятайте, що така біда може трапитись будь-з ким і в будь-якому куточку нашої країни. Світ, на жаль, змінюється в найкращу сторону, і наша єдність, наше розуміння тих процесів – це запорука успіху України. Ваша громадська приймальня працює не тільки активно, але й ефективно. З якими проблемами в основному йдуть до вас люди? Ну, знаєте, дуже багато проблем матеріальних, дуже багато проблем, пов'язаних з проханням пролікувати ту чи іншу людину, члена родини. Це максимально масові питання, які на сьогодні є. Продовжують ходити на наші курси безкоштовної англійської мови, продовжують приходити за юридичними консультаціями. Багато юридичних консультацій надається по телефону, записуються на реалізацію наших програм по оздоровленню. Багато діток зараз повернулися з різдвяних свят, і родини на Західній Україні радо приймали чернігівських дітей, щоб познайомити з звичаями, показати їм, що таке справжній вертеп в Карпатах. Ми плануємо аналогічні акції оздоровлення на весну і на літо. Тому активна робота йде в постійному режимі, звернення, відповіді. Я переконаний, що темпи ніколи не зменшаться, тому що проблеми одні вирішуються, нові з'являються. І наше завдання – відповідно реагувати і допомагати тим, чим ми можемо, місту Чернігову. Це був народний депутат України Сергій Березенко. Дякую вам. Дякую, всього найкращого. До зустрічі.